У Білорусі провели футбольний матч на полі, де замість газону – багнюка. Для гри підготували майданчик, його залили землею, змішаною з водою. Змагалися 20 чоловічих і 4 жіночих команди. Усі гравці – аматори. Такий турнір – частина щорічного свята моря. Його відзначають у селі Домбровка. Влаштовують низку спортивних змагань – пляжний волейбол, велоперегони, запливи місцевою річкою.